Шовом кріпиться на шиї пацієнта. Апарат підлаштовується під індивідуальні особливості людини, частоту дихання та інтенсивність. Під шовом йдуть дві трубки, за допомогою яких і здійснюється дихальний процес. Спочатку апарат робить вдох для пацієнта. Це йде частина дихального контура на зволожувач. Тут апарат подає повітря і кисень, іде зволожувач, тут можна підігріти суміш для пацієнта, щоб була більш комфортна. І далі йде через цю трубку, тут збирається волога зайва, оскільки ми дихаємо, в нашому повітрі також є волога. Збирається, можна зливати потім. Іде вдох до пацієнта. Тобто лівий клапан – це частина контура, яка подає кисень і повітря пацієнту. До цього в відділенні використовували CPAP-маски. Проте шовоми – гарна альтернатива їм, вони зручніші, розповідає завідуючий відділенням реанімації Микола Замлинський. Буває і день, і тиждень, і декілька тижнів хворий повинен отримувати цю вентиляцію. І, звичайно, це некомфортно, тому що це сприяє, тисне його додатково, можуть бути пролежні, і хворий не такий рухливий, як він рухливий в масці шолом, де він фактично, в нього звільнені повністю лице. Шоу має спеціальний клапан. За допомогою нього пацієнт може отримувати їжу, воду та спілкуватися з лікарем. У цьому шоломі потрібно дихати дуже інтенсивно, щоб він розпізнавав дихальні спроби. І тоді він подає кисень. Тобто для пацієнта, який може перестати дихати, його краще не використовувати. Але для тих, хто здатен дихати самостійно, інтенсивно, він дуже зручний. Він подає кисень і дихати в ньому не складно. Тобто поток доволі сильний і комфортно. Обидва шоломи придбали за гроші від Національної служби здоров'я України. Вартість – близько 15 тисяч гривень за кожен. Шолом одноразовий та індивідуальний, проте може використовуватися тривалий час протягом лікування. В Миколаєві такі шоломи використовують вперше. Придбали за кошти лікарні, яка отримала від Національної служби здоров'я України, для того, щоб покращити лікування, усучаснити лікування. Вони дійсно індивідуальні, вони не багаторазові, вони для одного пацієнта. І використовувати їх на годину-дві нема сенсу. Там, де ми бачимо і прогнозуємо, що лікування буде довготривалим, тоді застосовуємо шоломи. Зараз на лікуванні у лікарні перебувають 117 хворих з COVID-19. Близько 10 з них у важкому стані. Одна людина на інвазивній вентиляції легень. Шоломи до пацієнтів поки що не застосовували. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.